Зруйноване перемир'я терміну зібратися для переговорів у нормандському форматі просить Еммануеля Макрона, Ангелу Меркель та Володимира Путіна президент України Володимир Зеленський. Про це він написав на офіційній сторінці у соцмережах. За його даними, сьогодні біля Павлополя загинуло четверо українських військовиків. Їх обстріляли з ручного протитанкового гранатомета. Вогонь вели з боку супротивника. Президент додав, що Україна прагне миру. А сьогоднішній інцидент спрямований на підрив перемир'я та переговорного процесу. В цілому. Крайнє розчарування висловив спеціальний представник США в Україні Курт Волкер. Він зазначив, що український президент робить все можливе для встановлення миру.